Шоста година вечора середи. На Майдані Героїв біля Запорізької обласної ради зібралися запоріжці. У руках учасники акції тримали прапори України та Білорусі, а також плакати. Живе Білорусь! Живе Білорусь! Там в них були вибори без виборів. І я дивлюсь, що люди борються зараз за свою свободу, за незалежність. І тому я хочу, щоб українці теж підтримали, показали, що ми з ними в якоюсь мірою за те, що вони борються за право вибору. Тому що якщо жити без вибору, ну це не життя. Я наголошую, що ми не підтримуємо ніяких кандидатів. Я солідарний з усіми білорусами, щоб провели повторні вибори, а до цього випустили усіх політв'язнів, які знаходяться у тюрмах, тому що 26 років вже в них немає опозиції. Вона знищена. Ми не маємо права не реагувати на те, що відбувається таке зло. І ми не маємо права не співчувати тим, хто бореться за свободу. Бо це наша і ваша свобода. Це свобода, яка потрібна, це вихід з того рабства радянського, в якому дуже довго ми всі перебували і, на жаль, перебуваємо зараз. У Анастасії Іванченко у Білорусі живуть друзі. За її словами, через відсутність інтернету деякі з них нині дезорієнтовані та не знають, що відбувається у різних регіонах країни. Вони не знають, куди бігти, коли на них нападають. Вони не знають, яка ситуація в інших регіонах. Так, наприклад, в маленьких містах словики вони опускають свої щити і вони здаються, так скажемо, перед народом. Тобто в цих місцях люди думають, що все добре, що у них є якийсь прогрес, але вони не знають, що в інших місцях, як в Мінську, при цьому в даний момент йде бійня, в людей стріляють, людей атакують гранатами, і через це вони не знають, що їм робити. Як і каже мій плакат, для мене найголовніше це те, щоб Україна не визнала вибори, які відбулися в Білорусі, тому що це були абсолютно нечесні вибори, і вони не представляють думку більшості людей, як ми можемо побачити і зрозуміти з мітингів. Після акції на Запорізькому майдані Героїв деякі учасники взяли участь в автопробігу. Автомобілі рушили з площі Фестивальної до площі Запорізької. Нагадаємо, 9 серпня після оголошення попередніх офіційних результатів голосування на виборах президента у Білорусі почалися протести, які тривають далі по всій країні вже п'ятий день. Анастасія Шевченко, Вадим Тимченко, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.